Привіт! Мене звати Андрій Федорів, я маркетолог і підприємець. І мені дуже важко визначити, яку саме частку в нашому успіху відіграють книги. Тому що це насправді фантастична можливість, яку неможливо втрачати. Це безкоштовний доступ до мозку, ідей, досвіду, емоцій інших людей. Ви можете стати набагато сильнішим. Тому, будь ласка, читай, фантазуй, ділись.